Надзвичайно важливо, щоб не зупинялося відновлення зруйнованої інфраструктури. Ми 100% можемо казати про те, що Донбас сьогодні знаходиться серед перших пріоритетів президента Порошенка. Тим більше, що я наголошую, я оптиміст. Я впевнений, що нам вдасться розгорнути миротворчу операцію. Я впевнений, що нам вдасться принести мир. Я впевнений, що відмінність життя на окупованій території, на звільненій території є кардинальна. І це від нас з вами залежить створити відповідний клімат для людей. Безпечний, комфортний, захищений, з розвиваючоюся економікою.